Доброго дня, шановні українські аграрії. Колеги, чесно, я овес уже не вирощував з 2007 року. В 2008 році трохи овесу було. Ну так саме, що чистий посів, розумієте? Не то, що там вік овес то вирощували для тваринництва, але от на зерно овес так не вирощували. Я в шокі, 56. 56 центрів з гектара. Ось гляньте, який красавець лежить у нас. Так що, що можна сказати? Овес прикольний, овес класний, чистенький. Уже домолочуємо. Оце остання стежка залишилася. Бачите, тут вже нічого немає, якби все зібрано. Кусочок залишився і з вівсом закінчуємо. Але ще дуже багато чого треба ще збирати. У нас і фацелія, і ще віка, і ще редька, і ще гірчиця, і ще... Блін, що ще? О, курва, дуже багато всього понасівали. Врожай радує, і люпин радує, там 26-27 центрів з гектара. І овес, я ж кажу, 55-56 центрів з гектара. Ну зараз зберемо точно, бо ви ж розумієте, все-таки, коли поле не зібране, то точно не скажеш. Ну, класні врожаї в цьому році. Але з кукурузою прольот. У нас немає опадів вже більше, ніж нормальних продуктивних опадів. На цій кукурузі немає більше, ніж півтора місяця, то діло буде печальне. Тримайтеся, успіхів вам!